влада, в тому числі місцева влада, там, де будуть в регіонах проводитися другі тури, необхідно все-таки прояснити людям і забезпечити, прикласти руки для забезпечення безпеки в зв'язку з пандемією, знаходження на виборчій дільниці. Чим більше влада зробить, забезпечить безпеку засобами, да, там, рамками, арками, створять умови і про це скажуть людям, тим більше буде явка. Це, по суті, необхідно було її зробити і в першому турі виборів. Необхідно все-таки допомогти для проведення другого туру максимальну явку, визначитися з кандидатами. Рішення, я не розумію, може завтра, післязавтра буде вже офіційно оголошено, і прийняти участь, і закликати громадян прийти. І чим більша буде явка, тим буде менша фальсифікація.